Вітай в ефірі «Тема». В студії працює Юлія Ангел, сурдопереклад Ольги Рибак. Сьогодні ми поговоримо про екологію, наскільки чистим, зеленим є наше місто, у яких парках гуляти корисно, а у яких ні. Чи є питання екології пріоритетним для нашої влади? А також поговоримо про не менш актуальне питання – обмілілі криниці у жителів області. Про це все будемо говорити сьогодні із Інною Куцькою, заступником начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Вітаю. І Ірина Різнікова, голова місцевого осередку Всеукраїнської екологічної громадської організації «Мама-86». Вітаю вас, шановні пані. Ви також можете дзвонити до нас у студію, телефон 61 90 60, ставити свої питання, залишати коментарі, дзвоніть, будь ласка, будьте активними. Багато питань ми піднімаємо в нашій студії, але от чомусь питання екології приділяємо менше часу, але це дуже важливе питання. Чиста вода, повітря – це запорука нашого із вами здоров'я. Нещодавно я з родиною була у Львові, і там екскурсовод розповідала про австро-угорців, які свого часу розбудовували місто і переймались сильно озелененням. А вони казали, що зелене місто – це здорове місто, а хворе місто обійдеться значно дорожче. Для місцевої влади наскільки актуальним є це питання, чи є воно пріоритетним, про це якраз дізнаємось із нашого ефіру. А зараз хочеться почути, чи є у нас взагалі екологічні проблеми у місті. Якщо є, то які буквально там 3-4 самих актуальних, самих важливих, якими зараз переймається міська влада? Доброго дня. Звичайно, є екологічні проблеми, як у всіх містах України. Це пов'язано і з повітрям, і з водою, і з відходами. Але стараємося їх вирішувати. Прийняли нещодавно програму охорони довкілля, в якій передбачені основні пункти по вирішенню цих проблем. Це переважно якраз освіта стосується зелених насаджень, екологічної освіти, води, повітря і відходів. І щодо озеленення, ну, звичайно, є велика проблема з озелененням. Про це нещодавно заговорили вже в повній силі завдяки громадськості, тому що ми бачимо, як інтенсивно розбудовується місто. І при цьому, коли виділяється земельна ділянка і забудовується ця земельна ділянка якимось будинком, багатоповерхівкою чи іншою спорудою, не завжди витримані державні будівельні норми щодо озеленення прилеглої території. Не завжди наші забудовники звертаються, наприклад, є управління ЖКГ комісія, яка повинна перед тим, як забудовувати, як получають документи на будівництво, вони повинні звернутися, щоб обстежити і зелені насадження. І надалі забудовник має сплатити відновлювальну вартість цих зелених насаджень. Але якщо не було звернення, наше законодавство передбачає, що вони можуть сплачувати до завершення будівництва. І якщо не звернулися і не обстежили, то ми, звичайно, не можемо побачити, скільки їх там було, і не завжди проконтролюєш, уже як чи сплачується вона, чи не сплачується. Розуміло. Ми бачимо, як розростається бізнес, але зменшується зелені насадження. Тепер давайте конкретно по конкретних питаннях. Південний Буг. Всі ми знаємо, що відбувається ремонт набережної. Минулого року ми теж робили ефіри і турбувалися, екологи були стурбовані. Якщо води буде мало, то загине вся органіка в річці, річка тоді не зможе самоочищатись. Та яка зараз проблема? Чи досліджували вже річку після зими? І коли ми все-таки побачимо вже повноводний Південний Буг? Ну, третій рік поспіль ми спостерігаємо наші природні такі явища, що мало опадів. І, звичайно, немає такої розбавленості в річках, немає наповненості в річках, як раніше. І тому забруднення, воно збільшується по деяких інгредієнтах загалом і по області, і по Україні. Південний Буг також зазнав такого впливу. Коли спустили воду, і ми знаємо, що була проблема, коли річка була забруднена, в першу чергу, ймовірно, всі говорили причиною, це були скиди Наркевицького цукрового заводу. Ми проводили обстеження, проводили дослідження. Слава Богу, в цьому році ми цих скидів не наблюдаємо, не спостерігаємо, і вода в річці зараз в допустимих нормах. Є перевищення незначні по залізу, по марганцю. Нещодавно ми отримали аналізи Державної санепідемслужби і по нітритах, по завислих речовинах. Ну, вони незначні перевищення, тобто спостерігається зараз більш-менш нормальна вода в воді. І струмочки ми перевіряли, струмок на вулиці Озерній, струмок і озеро, тому що було звернення про те, що там вода жовтого кольору. Ой, вибачте, будь ласка.
Перепрошую. Ми теж відбирали там аналізи, ну не ми, а Держсанслужба відбирала аналізи води і перевищень по санітарно-бактеріологічних показниках не виявили. Але по хімічних показниках незначні перевищення по залізу і по марганцю. Але в нас це є в природних водоймах, тому сказати, що сильно забруднена, ну, хвилюватись немає, немає підстав. Чого, немає. Я зрозуміла. Коли ми все-таки побачимо вже після реконструкції набережної, коли наповниться Південний Буг? Ну, ми будемо надіятися, що природа нам допоможе. Ви розумієте, в нас яка проблема по області? Проблема, не проблема. У нас переважно живлення криниць наших річків – це поверхневе живлення, тобто так звані підшкурні води. І річки наші, от у нас велика річка Південний Буг, дві малих річки в місті Хмельницькому – Кудринка і Плоска, вони зарегульовані ставками. Тобто по всій довжині річки спочатку побудовані ставки. Здійснюється риборозведення, тобто суб'єкти господарської діяльності – здійснюють, ну, розводять рибу, отримують дозволи на спецводокористування, і однією з умовою такого водокористування мають бути скиди в нижній б'єв, тобто води. Вода має не просто затримуватись в цьому ставку, і якщо маловодні роки, для того, щоб в них ця риба добре жила, вони не завжди дотримуються цих вимог. Угу, тобто вони мають ніби воду те скидати, так, вона так, має так. Так само дощі, та по-іншому ні. Дощі. Угу. А тут виходить, що дощів мало і немає тієї спроможності можливості річки самоочищуватися, як була раніше. І тому, коли відбираються аналізи води зараз нижче наших очисних споруд, нижче скиду, звичайно, вони погіршились. В першу чергу, можна, ну, причиною можуть бути, крім того, що ці маловодні і мала як спроможність річки до самоочищення, звичайно, причина ще є те, що попадають неочищені стоки в річку. Це відсутність очисних споруд на зливові води. Тобто в нашому місці є багато випусків, зливових вод. Це коли йдуть дощі, звичайно, у нас багато розвинута річкова сітка, і місто, щоб не було підтоплення, будь-яке місто має от такі от дощову каналізацію. Пані, ми продовжимо розмову, я прошу, мені підказують, у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, добрий вечір, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ви от говорите про посадку дерев. От Зарічанська, Зубінка Думка. В 70-му році ми висаджували йолки. І всі, які йолки були, зелена зона, зелена карта була, вистроїли такі висотні дома, 3/2 Зарічанська, хоч би одне дерце посадили. Йолочки залишилися тільки в ресторані «Колиба». Охай телевидіння прийде і засніме, скільки березок уніштожено і скільки уніштожено йолок, і ні одного дерева не посаджене. Вся Зарічанська, починає від електроніки, от до Думки нема ні одного дерева там, де строїли дерева. Хто ж це дає ці участки і не провіряє, скільки є дерев? Дуже дякуємо за запитання. Від Південного Буга до Зеленення будемо переходити. Будь ласка, по Зарічанській яка ситуація? По Зарічанській дійсно там була зелена зона, і ну, у нас є генеральний план. Генеральним планом визначена зона Р2, зона Р1, тобто водоохоронна зона, зона зелених насаджень. І, звичайно, там, де визначена зона для озеленення, її не можна забудовувати. Ці, але порушення, ми ці порушення є, так, і в першу чергу, мали б, коли йде, відбувається будівництво, треба звичайно озеленювати, якщо вже ми дозволяємо там будувати, озеленювати прилеглу територію і дотримуватися генерального плану. В генеральному плані має чітко бути визначено, якщо це зона зелених насаджень, мають бути вимоги до цієї зони і, ну, відповідні вимоги, що можна там робити, що не можна робити. Тому в цьому році буде виділені кошти на коригування генерального плану. В минулому році ми виготовили комплексну схему озеленення міста, яка буде представлена громаді, і нам там надали можливість цих недостачу цих зелених зон, яка була ще в 2008 році визначена як 240 гектарів. Вони показали, що ці зелені в нас зони є, де їх можна висаджувати. І в цьому році ми плануємо засаджувати заплаву річки Плоскої, вірніше річки Кудринкої на вулиці Папаніна, там дуже багато. Там тобто, що ми збільшувати... побачимо? Парк чи що? Зелені зони. Зелені зони, тобто заплави будемо засаджувати, тому що місто постійно збільшується, як ми бачимо, навантаження будівництва збільшується, і люди, які телефонують, вони, ну, правильно говорять, що дуже багато на вулиці Зарічанській. Заплава річки Південний Буг в межах міста знищується ці дерева. Ну, до прикладу, наше місто по дослідженням
займає 21 місце по зелених насадженнях загального користування. Зелені насадження загального користування – це парки, сквери і бульвари. У нас 112 гектарів, і це десь до 5 м2 на людину. А по нормах недостатньо, має бути від 12 до 24. І тому збільшувати треба, і щороку виділяються кошти. Хотілося б значно більше виділяти кошти на це озеленення. Але тут же знову ми бачимо, що дерева, дуже багато аварійних дерев. І їх також треба і омолоджувати, і зносити аварійні дерева, щоб не сталося якесь лихо. А підсаджуємо, але в зв'язку з такими погодними умовами потрібно більше коштів виділяти на догляд за ними. Тому що 2-3 рази поливу цього недостатньо в нашому посушливі зараз часи. І тому ці дерева, вони не завжди приймаються. Скажіть, будь ласка, а можливо громадськість можна якось підтягнути так до цього добровільно? Чи от є якийсь там місячник озеленення, і школярі, і студенти, навіть батькам сказати, щоб клас там одне деревце висадив, так? Як в цьому році ми хочемо такий конкурс об'явити на озеленення пришкільної території, тобто якраз те, про що ви говорите, 9 квітня буде така всеукраїнська акція «Посади дерево». От, і плануємо, що у нас багато людей до цієї акції під'єднається. Ми будемо говорити ще в засобах масової інформації. 16 квітня у нас День довкілля, це також посадка і прибирання. Ну, зараз треба висаджувати дерева в зв'язку з такими погодними умовами раніше, і ми плануємо це 9 квітня, такий загальномасовий. 9 квітня всі купуємо дерева так. І йдемо висаджувати, озеленювати наше місто. У нас є ще один дзвінок. Будь ласка, добрий вечір, ми слухаємо вас. Да, добрий день. Я хотіла запитати у вас, знаєте що, чому так мало трави у нас в місті насівається? От їдеш, тут проїжджа частина, і між нею і тротуаром є такі місця, де має рости трава. Там ростуть дерева, і зараз вона зовсім зникла, її ніхто не підсіває. І хто за це відповідає, чи виділяються для цього кошти, до кого потрібно звертатися по даному питанню? Дякуємо. Я розумію, що це про газони йде мова. Так, звичайно, виділяються кошти. У нас є комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста, якому виділяються кошти на озеленення саме і підсадку квітників, газонів. І з минулого року, мабуть, замітили, що місто трошки з квітами стало краще. В цьому році теж будуть кошти виділені і на відведення земельних ділянок під нові парки і сквери. Вони вже виділені тут. І прив'язуючись до цієї комплексної схеми озеленення, ми будемо нові місця засаджувати як деревами, так і створювати нові газони. І кошти вже в цьому році також передбачено більше, як в минулому саме на створення оцих квітників і газонів. Тобто побачимо все це в нашому місті. Останнє запитання буквально, потім перейдемо до питання, чому ж в нас міліють криниці, чому криниця є, води в ній немає. Запитання буде таке, чи може якось от громадськість звернутися, та от дуже мало у нас дерев, трави, звернутися до міської влади, озеленіть, посадіть траву, посадіть дерева. Звичайно, у нас працює портал «Відкрите місто», і всі люди всі можуть надавати свої пропозиції, але краще, щоб люди теж приймали участь у цьому, і ми можемо сказати, де посадити. Тобто, коли до нас звертаються, де масова посадка, ми можемо надати такі місця. Якщо люди хочуть озеленити свою прибуткову територію, то, будь ласка, бажано це не фруктові дерева, а декоративні дерева. Добре приймаються липи, клени, берізки у нас іще. Тому бажано, щоб люди долучались і проявляли таку ініціативу. Можна звернутися, щоб вони там, у нас дуже багато звернень, наприклад, алея. У нас є зараз звернення, хочуть 17-й ліцей алею Виписника. Ми наразі шукаємо таку ділянку, де можна буде цю алею закласти. Але тоді треба звертатись і до власників мереж, щоб не було таке, що посадили дерево на мережі, а потім прийшлося через пару років, коли якась аварійна ситуація, зносити. Тому бажано узгоджувати ці місця. Ось так, дякуємо за корисну інформацію. Криниці. Знаємо, що це питання дуже актуальне. Ірина Різні знає про це ще більше. Розкажіть, будь ласка, чому це є проблемне питання? Доброго дня, шановні телеглядачі. Я хочу нагадати, що 22 березня ми відмічали Всесвітній день води. І цей день започаткований Організацією Об'єднаних Націй саме з тою метою, щоб поінформувати людей про проблеми водопостачання і зосередити свої зусилля на вирішенні цих проблем.
Ми проводили цього року таке дослідження, от в мене є навіть його публікація, доступу до питної води і санітарії в нашій області. Таке дослідження проводилося в 12 областях України. І результатом цього дослідження було те, що ми для себе вияснили проблеми, які є в нашій області з питним водопостачанням. Особливо одна із таких проблем, яка більше стосується сільської місцевості, можна навіть сказати, приватного сектора, це є проблема. Перше, це маловодності криниць, зниження рівня води в криницях. Вже говорила Отина Васильна про те, що криниці мають воду з підшкурного живлення. Да. Тобто в зв'язку з тим, що мало 2 роки в нас йде посушлива така погода, посушливе літо, мало опадів, рівень води в криницях падає. Цього року також обіцяють посушливе літо. Тобто взагалі вода може зникнути? Вона вже зникає. Uh-huh. Тобто по-перше, хочу сказати про те, що ми свою воду не дуже цінуємо. Ту воду, яка в нас є. Ми вважаємо, що в нас її достатньо. І не дуже ми її цінуємо, не дуже ми дбаємо про те, що вона чиста. От, а як дбати про те, що вона була чиста? Сказати, наскільки вона забруднена, чи безпечна? Я хочу вам сказати, да, особливо це питання важливе для сільської місцевості, оскільки у них більшість населених пунктів, люди п'ють воду не з водогонів, а з криниць. Взагалі криниці вважаються в ООН, це джерело води, яке не відповідає безпечній воді, тому що... Uh-huh. А так здається, та у нас воду з кринички візьмемо. Ми цю воду не контролюємо. І те, що зараз в нас в селах є у людей особисті криниці і є громадські криниці, які стоять на вулицях, і де люди можуть, будь-яка людина може підійти набрати воду. Значить, ці криниці, якість води в цих криницях контролювалася санітарно-епідеміологічною службою. Вже 2 роки ця служба в нас не працює з цього напрямку. І вони в основному стежували наявність у воді нітратів, нітритів і важких металів. Це ті речовини, які можуть вплинути на здоров'я людей. А чому вони обстежували? Зараз не ведуться? Зараз же ж у нас ця служба знаходиться в стадії реформації. От, можливо, буде створена, має бути створена нова служба, яка відповідає за безпеку продуктів, і тоді відновиться цей контроль. Значить, вони всі криниці в нас були паспортизовані в області, регулярно там, згідно графіку, так можна сказати, вівся контроль, виявляли якість води в них і говорили, якщо десь неякісна, про це повідомляли місцеві органи влади. Пані Ірино, я перепрошую, ми продовжимо. У нас є, я чую, у нас телефон розривається, угу. Та у режисерській, а ми просимо, ставте свої запитання, ми готові вас вислухати. Алло. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Вас турбує Мополовицька, 8/1. Ще раз, будь ласка, повторіть, ми не почули, повторіть вашу адресу. От часто записується, але слушайте мене, ні? Ми чуємо там, ми чуємо, можливо, відійдіть від екрану трішки відійдіть. Ні, я вже перевернув світ в телевізорі, звук в телевізорі. От у нас патрулі, є Адмон 5-этажку, возле макаронної фабрики. Должно бути 5, стало 6 этажей. Должно бути 5, стало 6 этажей. Школи 9-этажку, должно бути 9, стало 6 этажей. И вместо площадки построили гаражи. Но сейчас рядом стоит... Я перепрошую, ми, на жаль, не чуємо, можливо... Шановний глядач, передзвоніть, будь ласка, ще раз, тому що не чути, не чути ваше питання, зовсім не чути, абсолютно, вибачте, таке буває. Дзвоніть, спробуйте ще раз, можливо. Але я зрозуміла, питання більше по забудовах було. Та? Угу. А ми продовжуємо говорити про воду. Я хочу сказати, що одне питання те, що рівень води в криницях зникає, і це вже призводить до того, наприклад, що води не вистачає просто для нормального життя. Я вже не кажу про те, щоб вирощувати худобу. От економічна комісія ООН вважає, що кожна людина має на добу мати 20, не менше 20 літрів води, для того, щоб вона не страждала від обезводнення. І десь приблизно 50 – це норма. Менше 20 – це вже людина може захворіти. Значить, у нас зараз виходить така ситуація,
що в багатьох колодязях в селі, в особистих господарствах вода зникає зовсім, бо догонів немає. І це, я вважаю, зараз одною з основних проблем для новостворених громад і взагалі для тих ще сіл, які в нас залишились незаключені. Друга проблема в зв'язку з тим – це нітратне забруднення води в колодязях. Нітрати в нас завжди були в якихось невеликих кількостях в колодязях. І взагалі, ну, для людей, для дорослої людини вона не така, не така критична, але нітратне забруднення колодязів, яке зараз в деяких перевищує, де десятикратне забруднення, наприклад, в деяких колодязях, ну люди ж і не роблять аналізів таких, то воно дуже шкідливе для дітей до 3 років, особливо до року. Якщо з такої води дитині до року готувати їжу, то вона може, ну, захворіти дуже тяжко, вплоть до летального випадку. Скажіть, ну, якщо ніхто не перевіряє цю воду у криницях, можливо, людям там раз в рік, наприклад, потрібно звертатись кудись і куди, щоб перевірити все-таки якість? Я хочу сказати, що зараз, якраз при тому, що рівень впав, потрібно обов'язково, якщо ви для дитини до року готуєте їжу з криничної води, ви повинні обов'язково її перевірити на наявність нітратів. Інакше ви просто ризикуєте свою дитину. Ну, як часто це потрібно робити? Та хоча б раз в рік, ну, 2 рази в рік, можна сказати, 2 рази в рік, от навесні, восени. От. Як вийти із цієї ситуації? Щоб все-таки, ну, результату, ні, ну, я вважаю з того, що безпечна вода – це вода з артезіанських скважин, ну, і це ООН, безпечна вода – це вода з артезіанських скважин і з водогонів. Треба будувати водогони в селах. Альтернативи немає. Тому що, так як зміни клімату, які зараз проходять, вони говорять про те, що нам не попадає розраховувати на якісь там дуже, ну, можливо, будуть такі літа, де будуть ще йти дощі, але ми повинні готуватися до найгіршого. Тобто води буде меншати, вона буде дорожчати. Для того, щоб забезпечити безпеку своїм майбутнім поколінням, ми повинні будувати водогони. А зараз досліджувати хоча б той рівень безпеки, ну, щоб ми знали, з чого нам почати. Зрозуміло. Глобальне потепління, та й нам немає куди діватися, треба вже думати про майбутнє. У нас є, до речі, сюжет, давайте подивимось наочно, так, що робиться із криницями, а потім продовжимо розмову. Вот покажіть, да. Подивіться, ваше піввідро. Ми у селі Іванківці Хмельницького району. Тут більше 200 дворів, та майже у кожному своя криниця. І майже у кожній не вистачає води. Навіть зараз, на початку весни. Водички не було. Не було все літо, не було всю осінь, і не було взимку, аж от тільки що пішли дощі. Ось. І трошечки вода появилася, і всі стараються зранку бігти, набрати ту відерку води, потім неможливо. Без снігу, без дощу та з більшою від норми річною температурою. Посушливий період на Хмельниччині, як і в Україні загалом, триває вже 4 роки та має вкрай неприємні наслідки. Обміліли не лише річки та ставки, а й підземні джерела. Фахівці говорять про безпрецедентну посуху та про те, що проблема сама собою не розв'яжеться. Тут, звісно, рецепт тільки один – відновлювати ті свердловини, які законсервовані, це треба їх робити розконсервацією і, відповідно, робити по селу водопроводи. У Іванківцях з цього приводу тільки розчаровано констатують. Перед кожними черговими виборами до місцевих рад ледь не кожен кандидат у депутати обіцяє розв'язати питання з омріяним водогоном. Але віз і нині там. У нас же ж йде Чернелівський водогін попри село. Можна було би туди підключитися, якби хтось цим зацікавився. Ми б люди там так само помогли би, чим треба. Нестача води особливо відчутна у нових криницях. А от ті, що викопані багато десятиліть тому, зараз хоч і частково, але наповнені водою. Наприклад, ця Іванківська криниця загального користування з'явилася тут ще на початку 20-го століття. У Іванківцях її називають «золотенька». Щоправда, до вечора води і тут меншає. А як всі приходять по воду, то й нема води. Да, як в 6 годин станеш, то ще набереш відро чистої, раніше було. Поки пересічні краяни бідкаються, посадовці нарешті вирішили влаштувати інвентаризацію всіх артезіанських свердловин Хмельниччини, аби зрозуміти, що і де працює, кому належить та чи може стати у нагоді громаді. Ми побачили сюжет і відразу у нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, говоріть.
Алло, добрый день. Добрый день, чуємо вас. Вас турбует галана 8/1. Вот возле макаронной фабрики, знаете. Вот у нас здесь построили одну пятиэтажку, построили вторую пятиэтажку. Сейчас вместо 9 10-этажку одну строят и еще одну будут строить. И вместо того, чтобы детскую площадку какую-то на маленьком этом кусочке местности, еще гаражи построили. И вот у нас еще здесь станция, что греет нам воду. У нее труба как раз в эту 10-этажку идет. И я вот смотрю, как люди будут жить, если все время туда ветер дует, на этот дом. Ми дякуємо. Все-таки ми трішечки повернемо питання в наше русло. Там ми бачимо, що забудовується так, а зелені насадження зменшуються. Оті зони, які ми бачили біля колишніх там хрущівок, завжди було подвір'ячко, були дерева. Зараз такого немає. Що громадськість може зробити для того, щоб уникнути такої ситуації? Мабуть, треба, щоб громадськість була більш активнішою. На жаль, нас таке законодавство зараз, що не завжди можна проконтролювати. Якщо раніше будівництво здавалося експлуатацією в будь-який будинок, і була комісія, ніколи б не прийняла та комісія в експлуатацію той будинок, якщо б не відповідав будівельним нормам. Тобто має бути стоянка для гостьових автомобілів, має бути зелена площадка, має бути дитяча площадка, принаймні має бути площадка така, де ви могли б літні люди відпочивати. Всього цього немає. Тобто дитячий майданчик і, перепрошую, зелений, так ви сказали? Окремо озеленення, окремо дитячий майданчик, окремо стоянка. Це обов'язково, це будівельні норми. І будь-які, якщо взяти містобудівні умови і обмеження, там прописують, що воно повинно відповідати будівельним нормам. Але немає конкретизації, і забудовник, користуючись таким от законодавством і тим, що без наказаність, він просто бере всю діляночку, забудовує собі, щоб збільшити кількість квартир, або ті ж самі гаражі. Якщо будується квартира 100 квартир, да, будинок, а гаражі 17, звичайно, там декілька людей забезпечать цим, вони не будуть нічого говорити, а іншим куди діватися. Тому громада повинна бути більш активною. Якщо бачить, так, що будуть будуватися якийсь будинок, мають всі зібратися, сказати, слухайте, давайте... В нашій ситуації так. І Арбудконтроль, у нас є державна структура, обласна Арбудконтроль, яка мала б здійснювати, слідкувати за будівництвом. Видаються містобудівні умови і обмеження, видається декларація на будівництво, і хтось має здійснювати цей державний контроль. На жаль, він також зараз не дієвий, і немає такого контролю, як раніше. Тобто, тоді треба більше вступати в силу громаді і захищати свої інтереси. Зрозуміло. Зрозуміло. Будьте активними. Як ми бачимо, закон чомусь у нас безсилий, та інші організації також, тому вимагайте. Тільки бачите, що забудовник приїхав на вашу територію, вимагайте, щоб він обов'язково зробив, оформив, засадив зелену зону. Наразі міською радою зараз багато таких питань піднімалось, і не виділяються ні земельні ділянки вже такі, і контроль більш дієвий. Будемо надіятися, що далі не будуть вже такі порушення. Будемо сподіватися. Продовжуємо говорити про воду в криницях. Та дійсно, що робити, ми вже почули, рецепти. Але поки ситуація не вирішена, варто людям вживати ту воду із криниць? Я ж вам говорю, я хочу наголосити ще раз, що коли з такої води, з колодязної, готують дітям маленьким їжу, зараз на штучному вигодовуванні знаходяться, взагалі дітям до 3 років, люди повинні обов'язково зробити аналізи перевіркою на нітрати. А поки робиться цей аналіз, можливо, потрібно купувати та якусь пляшка воду? Він робиться швидко, він робиться за тиждень. Це треба звернутися з інстанцією і зробити такі аналізи. Я так думаю, що їх треба буде робити багато. Це треба, напевно, не кожним людям. Я так думаю, що це мають цим опікуватися депутати сільські, тому що це ж не в селі, наприклад, от ми займаємося зараз селом Рожичанка, там от таких, от, наприклад, дітей 20 дітей до року. Тобто це не так багато, і це, я думаю, ми от якраз зробили аналізи недавно, нещодавно. Пані Ірино, ми продовжуємо, я перепрошую, нас активні хмельничани, це добре, ставте, будь ласка, свої запитання, ми чуємо вас. Алло, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Це турбують вас Карпичі, вулиця Ясенева. Скажіть, будь ласка, до кого мені звернутися? Нам отруїли криниці. Не знаю, чи отруїли, чи не отруїли. Насипали туди. Я зверталася в міліцію, санстанцію, в екологію. Ніхто не хоче нічим допомогти.
Ми не знаємо, чи це там є які хімікати, чи там що, чи там чиста вода. Ми боїмося пити. Це вже місяць, ми не маємо води, ми ходимо далеко по воду. Дякую. Міська рада теж не хоче нічим допомогти. Дякуємо вам. Та от що робити людям? Ну, звичайно, це питання, напевно, не так до екологів. Тут вже потрібно проводити якесь повномасштабне розслідування. Але якщо люди запідозрили, та, що вода в краниці там, чи отруєна, чи нечиста, недобра, вони самостійно мають кудись звертатись? Так, у нас, наприклад, в Хмельницькому є, можна і в санстанцію звернутися. Я розумію так, що це має бути, звичайно, люди заплатити, мабуть, за цей аналіз, для того, щоб зробити дієвий цей аналіз. А яка вартість, можна? Якщо ви знаєте? Можна звернутися і в обласне управління водного господарства. Воно також має лабораторію, яка може зробити аналіз. І є на Зарічанській приватна лабораторія. Тобто, якщо люди турбуються, вони можуть звернутися в будь-яку з цих інстанцій і зробити аналіз води. Ну, я хочу сказати, що в даному випадку ні, тут санстанція нічого не зробить, тому що санстанція робить аналізи згідно певних протоколів, досліджує воду на певні речовини. Якщо тут людина підозрює, що чимось там воду її там отруїли, по-перше, це треба знати, чим вона може бути отруєна. В такому випадку взагалі люди повинні написати заяву в органи міліції, поліції, і щоб тоді можна якась справа відкривається, і тоді шукають вже піду. Mm-hmm. Да, тому що це ж треба знати, на яку речовину треба перевіряти. Ні, так лабораторія жодна не візьме на аналіз. Вона ж не буде шукати той перелік речовин, на які вони акредитовані, нітрити, хімічні, якісь залізо, марганець. Ну, хоча б для початку, мабуть, та обов'язково за власні кошти потрібно. Якщо Держсанстанція, верніше, ця служба може зробити і бактеріальний аналіз, то, наприклад, облводгоспонь тільки хімічні аналізи води, то краще звертатись, якщо вже люди хочуть, в приватну, яка може набагато більший спектр аналізів. Угу. Ось так. Дякуємо за пораду. Ми чуємо, у нас є ще дзвінок. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий день. Ми чуємо вас. Це вас безпокоїть з Дубово. Слухаємо. Тут на вулиці Городовикова і Купріна ведеться постройка багато домів. Вирубили біля 100 дерев. Питання, повернуть нам ці дерева чи ні? Це яблуні, груші, вишні, оріхи і другі. Дякуємо, дякуємо. А ми чуємо, пані Інна ж зітхнула. Та це чи не найболючіше питання у нашому місті? Ну, щодо Дубова, я вам скажу, я наголошувала про те, що генеральним планом визначені місця, на яких може бути громадська забудова, промислова забудова, зона зелених насаджень. В Дубово, наскільки я знаю, де будується житловий будинок, це зона житлової забудови. Тому це будівництво відповідає генеральному плану і просто треба насаджувати більше в місті. Будемо насаджувати, будемо працювати над цим і просити владу всіх виділяти більше коштів на озеленення. Але саме та діляночка підлягає, ну, по генеральному плану порушень немає. Скажіть, будь ласка, ну а чи зобов'язаний, вирубав 10 дерев, їх і засадити, можливо, в іншому місці? Закон зобов'язує? Закон не зобов'язує. Закон зобов'язує забудовника сплатити відновлювальну вартість. Тобто, або сплатити, або дійсно озеленити. Але він ну, настільки зобов'язує, що вони спокійно це все обходять. І тому ми пробуємо такий контроль здійснювати і вже рішенням виконавчого комітету будемо пробувати зобов'язувати таких забудовників. Зрозуміло. Принаймні, якщо не сплачувати в бюджет, щоб місто висаджувало, то принаймні створювати такі сквери, десь зелені насадження, відповідно до цієї комплексної схеми озеленення, де надані такі діляночки саме під озеленення. Тобто будемо щось з цим робити. Зрозуміло. Пані Інна, взагалі побачимо ми цього року, чи можливо там в наступні роки якийсь новий сквер, новий там міні-парк? Так, дивіться, в цьому році 200 тисяч гривень виділено на створення паркової зони від вулиці Старокостянтинівська до Трудової. В межах Південного Буга, 38 гектарів, буде розроблятись проєкт. Говоримо вже 2 роки про парк молодіжний, це зелена зона за пляжем. Також виділені кошти на проєкт. Наразі виготовляється проєктна документація на відведення земельної ділянки. Отже, парку там буде, та? Тому що парку там говорили, що там будуть забудови, так, можливо, там буде парк. Ні, там буде парку, там буде прибережна смуга, тобто включає в себе пляж і ще 3 гектара зеленої зони, тобто парк молодіжний. Надалі по вулиці Соборній міні-парк плануємо відвести земельну ділянку, по вулиці Інститутській
теж невелика вулиця Озерна, це від пана Самирного до Озерна, і також в районі Заставочка, в районі Струмочка. Тобто там, де є якісь водороздільні зони, такі будемо створювати такі паркові. І на це гроші зони. Є, та? Тобто це вже все заплановано, гроші виділено. 125 тисяч ми передбачили на відведення земельних ділянок під парки і сквери. Коли буде відведена земельна діляночка, тоді будемо говорити про проєкт озеленення цієї території і створення такого парку. Все ясно, зрозуміло. У нас є наступний дзвінок, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Вечер. Добрий вечір. Вот у меня такой вопрос. По поводу, опять-таки, больной вопрос, когда рубят деревья. Вот новостройки все строятся, деревья все вырубают, и никто за это не отвечает. Громада может, конечно, выйти требовать. Ну а власти могут этим вопросом, архитектор, например, или кто за это отвечает? Вот люди хотят к кому-то обратиться, к кому? Можна вирубити весь город, оставити його голим з цими новостройками і все. Дуже дякуємо. Та цікаве, важливе питання. Ми вже говорили частково, але ще, будь ласка, повторіть. У нас при управлінні житлово-комунального господарства створена комісія, яка обстежує всі зелені насадження перед їх видаленням чи перенесенням. Тобто, якщо люди хочуть чи умолодити, чи зрізати, неважно, чи це громадянин, чи це приватна особа, підприємство, організація, вони зобов'язані звернутися в управління житлово-комунального господарства. Угу. Там в цій комісії входять представник Державної екологічної інспекції, представник відділу екології міста. Вони обстежують і надають пропозиції, що це дійсно аварійне потрібно знести, а таке дерево знести не можна. Якщо немає такого обстеження, це все зрубується дерева з порушенням. Тобто за це передбачаються штрафні санкції і претензія нараховується. От, у нас багато є таких протоколів за самовільне знесення дерев. Зносять, ми складаємо протокол за правила, по правилах благоустрою в містах Хмельницького, де заборонено таке самовільне знесення. І штрафні санкції від 340 до 850 гривень. Це на громадянина і на приватну особу, на підприємство від 850 до 1700 гривень. Надалі передаємо Державну екологічну інспекцію для нарахування претензії за знесення цього дерева. Зрозуміло, але дивіться, коли бачать, що вже страху дерево сухе, небезпечно, діти ходять, як швидко приїде оця служба, щоб перевірити це дерево? Досить швидко. Якщо є звернення, вони в місячний термін зобов'язані відреагувати, але стараються відреагувати швидше, звичайно. Наприкінці неділі приїхати обстежити. Інша справа, якщо воно не зовсім вже таке страшне, як на перший як може здаватись, тоді порядку черги. Але самовільно зрізати ні в якому разі не можна. Так, воно має бути зрізане в присутності комунального підприємства по озелененню і будівництву міста нашого. Тільки так. А ті от приватні організації, ми знаємо, зараз от модно стало звертатись у приватні організації, вони зрізають дерева. Цього року вони не мають права без такого акту обстеження, без нашого дозволу. Зрозуміло, дякуємо за важливу інформацію. Ми чуємо, у нас є ще дзвінок. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, по вулиці Прибузьки напроти Ексіббанка, там були дерева вже готові, красиві, все. Зараз там возять якесь сміття, забивають сваї, вирізали дерева. Дякуємо. Це цей вугол. Ми зрозуміли. Двоє піонерів і Ексіббанк там на... Ми зрозуміли. У нас, до речі, теж питання та є по Прибузькій, по Старокостянтинівському. Це болото, так? Зараз забудови якісь відбуваються там. Це таке болюче, найболючіше питання, де, як вважаємо, екологи категорично не можна забудовувати нашу водохоронну зону. Є прибережна смуга річки Південний Буг, це 100 метрів, яка йде, починається від вулиці Свободи до Трудової, там кругом 100 метрів, зі сторони, як ми говоримо, Зарічанської. І не можна вести там будівництво. При виданні цих земельних ділянок виділені, 100 метрів залишили, але водохоронна зона забудовується. І тому зносяться ті зелені насадження, які там є. Що стосується вулиці Прибужської, 5/1, як я зрозуміла, людини, там дійсно є проблема. Здійснюється будівництво спортивно-оздоровчого комплексу, принаймні видані документи на будівництво спортивно-оздоровчого комплексу. Ми надіємося, що там не буде житловий будинок, багатоповерхівка, а буде саме цей спортивно-оздоровчий. Але є порушення. Це приватний комплекс відразу чи комунальна власність? Видані містобудівні на спортивно-оздоровчий комплекс, що дозволяється в рекреаційних зонах. Але якщо там буде багатоповерхівка і будинок, це вже йде порушення і будівельних норм, і природного природоохоронного законодавства. І тому ми звернулися і до забудовника, нарахували їм, до речі, збитки за знесення,
За зелені насадження вони мають сплатити 360 тисяч гривень в бюджет за те, що вони знесли зелені насадження на цій ділянці під забудову. І вони влаштували заїзд з вулиці Свободи, де зараз багато будівельного сміття, дорога влаштована, а забудовник зобов'язаний огородити земельну ділянку будівництва і тим більше не порушувати це прилеглу територію, не забруднювати. Тому ми склали на них протокол про адміністративне правопорушення. І надалі, якщо вони не приберуть це будівельне сміття і не зупинять, то будемо подавати до прокуратури чи в міліцію звертатися. Навіть так, скажіть, будь ласка, от з точки зору екологів, от чому не можна забудовувати оцю зону? Це болото. Болото, звичайно, ви розумієте, має бути в місті, це зелені насадження, це наші легені. І ми не бережемо те, що маємо. Ми говоримо про те, що прогрес йде вперед і людям потрібно житло, але мають дбати про людей і наперед, і на багато років вперед. Тобто зелені насадження мають бути, вони мають поповнюватись і не можна зносити те, що вже є. Ну, це вважаємо як екологія. І, звичайно, водоохоронна зона, де міграція рослин, тварин, комах. Є екологічна мережа, яка повинна бути кругом в місті. І в зв'язку з в нашому місті дуже багато транспорту. І транспорт, він забруднює атмосферне повітря. Дерева нам допомагають очистити це атмосферне повітря. І тому ми про це чомусь забуваємо, та? Забувають про це бізнесмени, забудовники. Будь ласка, пані Ірина. Ні, я хотіла ще додати. Ну, в першу чергу, я так думаю, що забувають про це депутати міської ради, коли вони порушують екологічне законодавство. У нас і так уже вся пойма річки розділена, і замість того, щоб там була рекреаційна зона, у нас там зараз повно залізобетонних конструкцій. Да, таких. А хочу ще сказати про зелені насадження, що зараз, ну, в зв'язку з тим, що в нас йде потепління клімату, іменно наявність зелених насаджень назначно, ну, десь до 6 градусів понижує температуру повітря в літню спеку. Це треба теж людям розуміти. Зараз в тих містах, от в Америці, там в Європі Західній, де були ці забудовані величезні будинки, у них на балконах, ой, на таких, на терасах роблять, на дахах такі сади для того, щоб зменшити температуру, бо це проведені такі дослідження. Ми ще європейці дійшли вже до того, та ми зрізаємо те, що у нас росте. Роблять вертикальне озелення. Тобто це все більш затратні, але людям там, ну, там уже це з а ми зрізаємо те, що дике. А ми можна, ми зараз забудовуємо землю, а потім нам прийдеться робити на дахах і вертикальне озелення. Тобто це все буде значно дорожче. І чим будуть дихати ті люди, які будуть жити в цих будинках? Звичайно, у нас є ще один дзвінок, останній, та й ми завершуємо ефір. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. І у мене такий вопрос. Напротив епіцентра Таврії, як ви знаєте, там ще народі називають Півоче поле, в прошлом году осінню компанія Зеленбуд висадила около 100 деревьев. Ні одно дерево не прижилось. У мене вопрос. Какая-то такая компания, кучу денег на деревья насаживать списали, а ни одно не прижилось. Дякуємо. Та, будь ласка, пані. Ну, висадили там були більше дерев, як 100, але ніхто нічого не списував, тому що ці дерева були викопані в лісогосподарстві безкоштовно, тобто надали таку можливість для того, щоб місто посадили. І це вже 2 роки нас дерева знищили. Зверталися в міліцію і перший, і другий рік, і, на жаль, не знайшли, хто їх вирвав просто всі. Це буквально за недільку, за дві ці всі дерева були знищені разом з тими кілочками, які були посаджені. Але те, що ні перший, ні другий рік нічого не списували, тобто не йшли ці кошти з міського бюджету, це я запевняю. І в цьому році ми, звичайно, знову будемо засаджувати прибережні смуги, але хочеться звернутися до мешканців. Якщо ви бачите такі порушення, не будьте байдужими, говоріть, телефонуйте. У нас є 1580, 24 години на добу можна, ну, повідомляти в міську раду, що ви бачите. Тому що ми не завжди бачимо такі порушення, а надалі нам просто їх уже не знаходять, тих порушників. Скажіть, будь ласка, ще не приживаються, та можливо огороджувати їх чимось потрібно? Чи ви даєте пораду, навіть люди, які от вирішили засадити дерева біля свого будинку, та куди їм звернутися за порадою? Які краще? Що з ними робити? Просто далі? Їх треба поливати більше, якщо це маленькі дерева, а краще купляти більше 2 років дерева з комом землі, от в минулому році більше коштів затрачується. Тобто, якщо ми висвічуємо на сайті і кажемо, що потратили 35 тисяч і закупили 100 з чимось дерев, не треба ділити 35 тисяч на ці дерева і вираховувати, скільки воно коштує. Тому що сюди те, що їх привезли, те, що їх посадили, і те, що їх будуть поливати, закладені кошти. І, звичайно, треба, ну, прийнято таке рішення, все-таки хай вони будуть більш дороговартісні. Це, до речі,
і в Чернівцях, де ми були, і в Миколаєві, в Черкасах, вони набагато більше коштів витрачають на озеленення. З великим комом, тобто по 3-4 тисячі одне дерево, для того, щоб можна, і надалі воно приживається. Якщо ми його викопуємо, і маленька коренева система, або купляємо, звичайно, догляд треба за ним ще дороговартість, ніж саме оцей саджанець. Тому будемо брати більше дерева, більше 2 років, які вже принаймні 80% повинні прижитись. Зрозуміло, дякуємо за пораду. У нас буквально кілька секунд до завершення. Скажіть, будь ласка, ще раз, 9 квітня, та можете навіть і закликати хмельничан 9 квітня, що потрібно зробити, щоб місто стало наше зеленішим, чистішим? Принаймні не накидати, ми вже поприбирали прибережну смугу, і ми знову бачимо, що вона засмічена. 9 квітня просимо всіх долучитись до посадки дерев, озеленити свої прибудинкові території, а 16 квітня просимо всіх хмельничан і всіх в області, тому що це загальноукраїнський суботник, вийти і поприбирати свої прилеглі території, порозчищати, можливо, десь струмочки недалеко, де будівництво біля оцих водойм, поприбирати, порозчищати і привести наше місто, нашу область до належного санітарного стану. Дякую вам, пані Ірино. Буквально кілька слів на становець з криничною водою. Що робити? Не пити її людям взагалі зараз? Активно віддавати воду на перевірку? Ні, я думаю, що там, де є маленькі діти, треба гарантувати те, що ви цією водою не нашкодите їх здоров'ю. І взагалі це питання треба серйозно займатися місцевим органам влади. Дуже дякуємо вам за змістовний і інформативний ефір. Будемо ще з вами зустрічатись. Будемо дбати про чистоту нашого міста. Давайте зробимо наше місто зеленим і чистим разом. До побачення.